Щойно поступила інформація, що офіційно в Дніпропетровській області виявлено два позитивних випадка захворювання на коронавірус. Тільки надійшла інформація з лабораторії. Випадки, на жаль, підтвердилися, але люди в нормальному абсолютному стані. Це подружжя, яке повернулося з Франції. І наразі вони перебувають в інфекційних боксах вже останні дні, тому що вони самі звернулися, ми відразу відреагували. Вони знаходяться під пильним контролем. Інфекційна лікарня обладнана всіми апаратами, є всі медикаменти і засоби захисту. Вони почуваються добре, задовільно, температура невисока. Ми постійно за ними слідкуємо, і зараз відбувається контроль і дослідження, з ким контактували дані особи, тому будемо далі інформувати, ми тримаємо руку на пульсі, ну, будемо сподіватися, що не буде так швидко розповсюджуватися цей вірус, і наразі тільки два підтверджених у нас випадка.